Я роблю міньйони, ліплю. Це моя менша сестра. Я їй допомагаю ліпити осьминога. Персонаж, якого я ліплю, він не злий, а добрий. Він нікому не робить біди, він ні з ким не б'ється, а він дружить. Сьогодні була майстер-класа з 12 години до заришні, тобто до 6 години, по суті. Тобто ми зробили акцент на те, що прийшли діти, які підготовлені, які вміють малювати. Але так само десь чоловік 12, напевно, прийшли просто випадково, що побачили, які тут танцюють, забігли, кажуть, що ви тут робите, у вас тут так багато пластиліну, ми їх долучили, тобто вони з нами разом ліпили. Ні форм, нічого не було обмежень, тобто вони працювали так, як вони хотіли. Ми їх скеровували, ми їм підказували, що, можливо, тут так краще. Тобто, так як в школі ми їх не сварили, вони могли ходити, вони могли їсти, печиво, могли пити. Повна свобода для дітей, тому що коли ставиш певні рамки для дитини, їй важко творити. Ми спробували, принаймні, забрати ці рамки, щоб вони проявили себе. Thank you.